написав відео одне, де я використовую ці дві, а не оце використовував цю бутилочку. Я рішив, що вона звучить дуже добре.
стараюся
69 років. І він вже не катається на них, але завжди ремонтує щось. Завжди щось ремонтує. Я думаю, це є як хобі. Його хобі. Thank you.
побачимося наступного.